вранці всі кивнув, майже часа 8 утра пішла потихоньку, а потім напоров увеличився. Ну вона не грязна, отакого цвята, як ото технічну привозили нам, от точно такого. Звісно, пити борщ варити не треба, але для всього обіходу можна. Не треба флягами бігти. Аж смішно, треба привикли вже так, то люди носять, а нам дико, треба собі йти. Дуже погано. Води треба багато, а її нема. Від сьогодні почали постачання. Да. Почали, а до нас не дійшло. Сьогодні ранком з'явилася вода в квартирі, нарешті за майже місяць відсутності. Встигла помити посуд, встигла помити плиту, поповнити ті запаси, які були в квартирі, які були принесені до цього. Ну, зараз, на жаль, вже водичка в крані в нас закінчилася. Але сподіваємося, що сьогодні ще буде, тому що поповнити запаси необхідно, прибрати в квартирі хотілося б. Чекаємо, коли знову водопостачання буде відновлено.